Новий навчальний рік у четвертій школі Чернівців. Під загрозою зриву центральна частина входу другого корпусу та гардероб нагадують катакомби. Підрядники обіцяють взятися до роботи 25 серпня. Та чи встигнуть їх завершити до 1 вересня, дізнавались наші журналісти. Наприкінці травня цього року у підвальному приміщенні, який до того ж використовують як гардеробну, сталася пожежа. Хмара чорного диму розійшлась приміщеннями школи. Діти рятувалися хто як міг. Задимлення було скрізь, воно проходило знизу до верху. І воно настільки просякло цей дим стіни, стелі і так далі, що зараз, коли літо, вікна відкриті, воно так не відчувається. Опісля керівництво школи подало запит до управління освіти, аби склали кошторис та зробили ремонт пошкоджених приміщень. У червні оголосили тендер, однак аукціон так і не відбувся. Батьки б'ють на сполох. 3 місяці ми чекали всього тендера, чекали якихось дій, чекали, що от-от нам обіцяли, якби стримували так батьків трошечки. Від таких обіцянок цяцінок терпець увірвався як батькам, так і керівництву школи. Скоро 1 вересня, а підрядники тільки зачистили стіни. Складається враження, ніби у деяких приміщеннях школи взривали бойові снаряди. На сьогоднішній день ці роботи не робляться в тому об'ємі, хоча угода чітко гласить, що до 01.09 відповідний виконавець повинен завершити. Сума по кошторису 140 тисяч. У другому корпусі навчаються старшокласники. Коридор центрального входу – обідрані стіни. Робітників, котрі повинні привести його до ладу, тут і духу не було. Відтак схвалили рішення знайти нову бригаду. З п'ятниці приступає бригада, яка буде працювати, і на протязі 3-4 днів цей ремонт буде зроблений. Діти спокійно підуть в заклад на навчання. Так що прошу всіх заспокоїтися, ремонтні роботи будуть проведені вчасно, і на 3-е число діти підуть на навчання. В управлінні освіти запевнили, що вартість ремонтних робіт у 25 тисяч дозволяє знайти нового підрядника без конкурсу. Це тендера не буде. У нас будуть проводитися ремонти до порогова закупівля тільки в цьому залі. Кошторис в районі 25 тисяч гривень. Такі цифри відверто дивують батьків. Він назвав цифру можливо, там погодяться за 25 тисяч гривень зробити. За 30 тисяч ми перебілили весь другий поверх. За кошти батьків. Заступник начальника управління освіти сподівається, що навчальний рік у четвертій школі розпочнеться вчасно. Зараз ми будемо контролювати щогодини виконання цих робіт для того, щоб дійсно навчальний рік розпочався вчасно. Батьки хочуть вірити, що це не порожні обіцянки і дітям не доведеться навчатись під звуки будівельних інструментів. Антоніна Фіель, Максим Демко, Чернівецький промінь.